Всім привіт! Мене звати Ярина, і в будь-якій незрозумілій ситуації я починаю читати. Книжка допомагає пережити мені практично будь-який стрес. Звичайно, війну замало назвати просто стресом, але і тут це виручає. У цьому відео я хочу поділитися з вами своїми трьома фаворитами, які я прочитала за час війни і які сміливо можу рекомендувати кожному українцю і не тільки. Поїхали! Перша книжка «Простими словами» вчить розуміти свої емоції, розрізняти їх і піклуватися про своє ментальне здоров'я. Раніше я читала ще одну книжку про емоційний інтелект. Ось тут вона. Проте в порівнянні ось ця дійсно залишається моїм фаворитом. І ось чому. По-перше, вона надзвичайно приваблива структурно. Тут 20 розділів, кожен з яких присвячений окремій емоції. І якщо так трапилось, що на вашу країну напала якась дика орда московитів, яка нищить усе, що вам цінне, і ви відчуваєте дику ненависть і не знаєте, що з цим робити, ви відкриваєте, шукаєте в змісті розділ про ненависть, відкриваєте і починаєте читати його. Тобто почати читати можна з будь-якого розділу, який вам зараз цікавий. Кожен розділ складається із 4 частин. Пояснення теорії простими словами, підкріплення прикладами з власного досвіду авторів, вставки із подкастів і вправи для практики. Такий формат не дозволяє втратити увагу під час читання, він є зручним візуально, і також зберігається така дитяча цікавість. Постійно задаєш собі питання, а яке ж там завдання буде в наступному розділі? Під час прочитання з'являється відчуття, наче ти проходиш такий суперпрактичний інтенсивний тренінг, і виконавши усі завдання з цієї книжки, знаходиш спільну мову зі своїм внутрішнім світом. Але начебто не дуже сильно і напрягався. Відчуття легкості супроводжує кожну сторінку цієї книжки. А все не просто так. Зверніть увагу на авторів, тих прекрасних людей, хто написав цю книжку. Я виписала собі про них інформацію. Один з авторів – Марк Лівін, журналіст і письменник, викладач сторітелінгу. Як копірайтер можу сказати, що це одразу помітно, тому що книжка написана дійсно простими, простюсінькими словами, і ти розслабляєшся, читаючи кожну наступну сторінку, тобі стає легше і легше, реально книжка для релаксу, і плюс ти з неї навчаєшся. А другий автор – це Ілля Полудьонний, психолог, гештальт-терапевт, співзасновник сервісу онлайн-психотерапії. Тобто це людина дійсно з досвідом у цій сфері. Як на мене, шедевральне поєднання. Цю книжку я побачила у домі нашого друга, у якого ми зараз тимчасово поселилися, але після прочитання вирішила, що обов'язково придбаю її для себе також, тому що це одна з тих книжок, які хочеться мати в себе вдома і час від часу перечитувати. Тому однозначно рекомендую. Наступна книжка – це Джордж Орвел, 1984. Одна з найвідоміших і найбільш цитованих антиутопії, тому, мабуть, багато з вас її вже читали. Це англійська антиутопія, яка розповідає історію деградації головного героя під впливом тоталітарної держави, у якій він живе. Не шукайте історичного контексту в назві, тому що автор написав цю книжку 1948 року, а потім вирішив просто поміняти місцями дві останні цифри, і вийшла назва. Ставимо лайк за такий креативний підхід. У мене є взагалі дві причини, чому цю книжку я рекомендую прочитати саме у час війни. Перша причина – тому що це художка. Художня література дійсно відволікає, розслабляє і переносить в інший світ хоча б на кілька сторінок, а також розвиває образне мислення і уяву. Окрім новин і аналітичних статей, які ми зараз масово всі ковтаємо, художня література має бути для балансу. А це приклад якісної художньої літератури. А друга причина – це те, що тут дуже цікавезний, захоплюючий сюжет, який буквально відтворює життя
теперішньої Росії. Раніше говорили, що там був прообраз СРСР, але зараз ми реально розуміємо, що це просто реальність, в якій живуть росіяни зараз. Тому за цим мега цікаво спостерігати, плюс з'являється таке ширше розуміння такого суспільства, його устрою і усвідомлення, що з ними нема про що говорити. Висновок, який я зробила, це те, що люди, які тривалий час хворі пропагандою, лікуванню, на жаль, не піддаються. А також кожен попит творить свою пропозицію, і будь-який маразматик, який приходить як лідер до якоїсь держави, створений цим народом, приходить на певну потребу цього народу. Людська підсвідомість взагалі дуже темна штука, і в різні моменти з неї виринає таке жахливе, яке могло приховуватися довгі-довгі роки. Тоталітарний режим прекрасно підсвічує негативні риси, які є в народові. Він показує, хто є хто, в кого чиста совість, тверезий розум, хто може з цим залишитись, а хто стає хамелеоном і готовий підлаштуватись під будь-який абсурд і просто стерти рамки моралі зі своєї пам'яті. Автор показує, як волелюбна душа пручається у цьому важкому режимі, розуміє всю її дикість, хоче вибратися з тих рамок, але врешті навіть вона ламається під тиском пропаганди. Чи все-таки ні? Давайте залишимо цей момент без спойлерів. Те, що я не можу обійти, це момент про новомову. У державі, в якій відбуваються події роману, постійно переписують мову і забирають від неї слова. Логіка проста. Якщо не буде якогось слова, яке позначає певне явище, значить зникне і саме явище. Якщо ми викинемо слово «книга», то люди не знатимуть взагалі, що таке книга. Якщо ми викинемо слово «свобода», то чи спитає хтось себе, чи достатньо в мене свободи? Якщо такого слова не буде, то не буде і явища, тому що слово – це образ. Чим менше слів у запасі людини, тим важче їй глибоко замислитись. Це ще один приклад, привід, причина – дослідити для себе історію утисків української мови і зрозуміти, чому будь-які імператори, царі, які до нас приходили з Російської імперії, завжди намагалися в першу чергу тиснути на культурний фронт і відбирати мову. Чому саме це є зараз найбільше на часі? Словом, роман просто браво. Якщо ще не читали, знаєте, вам дуже пощастило. Не знаю, як вас минула хвиля популярності цієї книги, але вам багато людей заздрять, тому що ви можете вперше прочитати цей прекрасний твір. Беріться за нього. Він, до речі, маленький. І третя книжка – це «Остання імперія. Занепад і розпад Радянського Союзу». Ця книга – це дослідження директора Українського наукового інституту при Гарварді Сергія Плохія про реальні передумови і причини занепаду, розпаду Радянського Союзу і те, як сформувалась незалежна Україна на основі розсекречених документів та інтерв'ю з безпосередніми учасниками тих подій. Автор дозволяє нам через шпаринку заглянути у кабінети високопосадовців тих часів і дізнатися усе з перших вуст, як усе дійсно відбувалося на верхівках у державах, а не лише з народу, як це нам розповідали і до чого мають доступи зараз вчителі історії, як нам це пояснюють і транслюють. Це дуже ґрунтовна робота, досить велика книжка, яку надзвичайно цікаво читати з точки зору історії. Це прям дійсно хороша робота, по якій можна вивчати історію навіть в 10-11 класі, мені здається. Тривалий час існував міф, що Радянський Союз розпався через участь США. Сама Америка себе також тішила такою думкою, що от вони призвели до розпаду Радянського Союзу. І Росія досі про це заявляє, і це більше як виправдання, що, мовляв, ось така велика держава США влізла в наші справи, і через це Союз розвалився, більше в нас ніяких проблем не було. Але правда куди більш тривіальна. Звичайна, маленька республіка Україна. Це що, повітряна тривога? Нові реалії. Маленька республіка Україна зіграла ключову роль в останньому подиху комуністичної імперії. Що тут казати? Книжка доволі велика, але читати, знаєте, про крах імперії, яка завдавала великого болю нашим предкам,
як то кажуть, навіть трошки і приємно. Одразу візуалізуєш собі крах сучасної Росії і розумієш, що він може бути ще більш грандіозним. Тому ця книжка додається до попередніх двох, і разом вони формують мої топ-3 книги, які я прочитала за період війни. Буду вдячна, якщо ви в коментарях поділитесь своїми класними знахідками, які ви прочитали за цей час або не тільки за цей час. Буде класно дізнатися, що ви радите почитати іншим людям під час війни. Щось, можливо, вам допомогло, заспокоїло, розслабило, якісь нові знання цінні для себе ви отримали, можливо, з історії або з інших сфер. Це буде дуже корисно не лише для мене, а й для інших моїх глядачів. Тому буду дуже вдячна, якщо підтримаєте це відео не лише своєю вподобайкою, хоча за неї буду вам дуже вдячна, а й коментарем корисним. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, тримаймось, допомагаємо нашій армії в тилу, як можемо, якщо ви не на передовій. І слава Україні! Йдемо ховатися. Повітряна тривога – то не жарти.